Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jedlým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu jedla. Tak, ja piju vodu. Áno, ja pijem vodu. Tak, ja piju vodu. Vy ľúbite kávu? Máte radi kávu? On nemá rád ryby. Він не любить рибу. Ти любиш кашу? Маєш рад кашу? Не їм ковбасу. Я не їм ковбасу. Він не любить рибу. Он не ма рад рибу. Він не любить рибу. Ні, я не люблю ковбасу. Ні, я не мам рад ковбасу. Вони не люблять каву і вино. Вони не мають раді каву. Вони не люблять каву. А вино. І вино. Пієш воду? П'єте воду? Ви пиєте воду. Мій дідусь не любить каву і яйця. Мій старий отець. Мій дідусь. Не ма рад. Не любить. Каву? Каву. А яйця? І яйця. Я не їм кашу. Не їм кашу. Моя тітка любить піцу, кашу і макарони. Моя тітка. Моя тітка. Тітка. Марада. Любить. Моя тітка любить піцу, кашу і макарони. Піцу, кашу. Кашу. А й макарони. І макарони. Ні, я не мам рад ковбасу. Ні. Я не люблю. Ковбаса. Справний твар. Ковбасу. Вони люблять піцу. Вони мають раді піцу. Так, я їм рибу. Ано, я їм рибу. Ми любимо макарони, масло і піцу. Ми маємо раді цестовини, масло а піцу. Мій дядько не любить воду. Мой стрико не ма рад воду. Я не їм кашу. Я не їм кашу. З єдного хібу збіточного.